Дрони, що атакували Москву, були китайського виробництва, а запустили їх, вірогідніше за все, з території Московської області. Такого висновку дійшли розвідники з міжнародної спільноти «Інформнапалм». Припускаю, що це могли зробити самі ж росіяни. Погоджується з висновками «Інформнапалм» і військовий оглядач ініціативи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, на відео дрони схожі на китайські БПЛА «Мігун-5». Їх можна купити в інтернеті. В залежності від модифікації та навантаження, ці комерційні безпілотники можуть долати до 1000 кілометрів. Утім, могли вони стартувати і неподалік Москви, бо так легше пройти ешеловану протиповітряну оборону ворога. Вони є комерційного призначення, але за рахунок того, що ці дрони мають корисне навантаження приблизно до 20 кілограмів, на них можна встановлювати бойові частини. Наприклад, там якісь фугасні чи кумулятивні та інші. І саме такі заряди були встановлені на цих дронах. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Гнат назвав атаку на столицю окупантів внутрішніми проблемами в Росії. За його словами, Україна не має до цього відношення. Гнат також переконаний, що у майбутньому проблем в Росії ставатиме дедалі більше. Проблеми створювати їм і легіон свободи російський, який вже там і в Білгородській, в інших областях хоче скинути режим, кривавий режим Путіна, і щоб Росія була вільною нарешті державою. І легіон Республіки Ічкерія вже набирає обертів. Ну і сподіваюсь, інша Росія теж повстане потім цього тиранії.